поліцію і снайпер, хлопці ще сперечаються, якими кулями з чого стріляють. Загострення на Дебальцевському напрямку розпочалося в 2015 році в січні місяці. Саме жорсткий бій, який відбувся на цьому напрямку, це був на зводному опорному пункті «Валєра», де танки противника зайшли на зводний опорний пункт і розпочали просто жорстоко чавити своїми гусянками військовослужбовців. Танки їхали по окопам, і танки чавили людей. Я тільки на Валері зрозумів, як я люблю життя і як я хочу жити. Валера – це маленький кусочок життя, який хочеться забути, а й не виходить. 8 годин пекла. Мені не хотілося б таке побачити ще раз в житті. Це спогади, половина з яких я хочу забути досі. Це такий момент, який визначив, хто я такий в цьому житті. Лязг, гусениць, металу, не знаю, таке враження, типу, як м'ясорубку попав, такі звуки. Я чув, як мої кістки ламаються, просто чув сам звук, як ламаються кістки.